відбувається вже четвертий рік поспіль. Ось він покликаний і передбачений для того, щоб відкрити нові обличчя в нашій журналістиці. Тому що ви самі розумієте, що молоді люди будують країну. Як казав відомий наш український класик, нове життя нового прагне слова. Тому що журналістика має жіночі обличчя. Ось і бачимо тут це, цьому твердженню підтвердження, це зафортологія. Ось на Волині незалежна медіапроспілка вже функціонує більше 10 років. За правилами конкурсу, думаю, пам'ятаєте, що було вдохнути цього лише 3 номінації. І отже, номінація «Краща проба», тобто для студентів, котрі здобувають фах журналіста, поцікавляться журналістикою. Отже, переможцем у цій номінації оголошується Інна Мархевка, за молодіжну студію. Бажаємо вам успіхів краще студентів. До нас звертайтесь, всьому допоможемо. І громадські відповідь. Дякую. Дякую. Дуже дякую. Краща публікація – це для друкованих змін та інтернет-ресурсів. Кращою визнали Василину Боруцьку за нічну варту, якої зараз немає. У цій номінації визнано Ельміру Сапожаєву за «Загублені в щасті». Ось Еля вміє читати і читати книжки, то вона до диплому тягнеться до книжки. Дякую, так?